Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як учні стають винахідниками? Мені здається, що всі діти з маличку – це винахідники. Бо вони фантазують, у них є якісь ідеї. І взагалі біля кожної дитини, якщо з'являється такий дорослий, який може розвинути його здібності, підказати, щось допомогти, то така дитина проводить свої експерименти, дослідження, і вона дійсно збагачується знаннями, ну і саме в технічних науках, і стає винахідником безпосередньо зараз, тут і зараз.